Так, це у нас плата від бойлера Ariston. Що ми тут маємо? Це вхід одного термодатчика, це вхід іншого термодатчика. На вході в нього тут і тут стоять дільники 330 Ом на 4,7 кОм. На датчик подається 5 вольт, тут крайня, і це два датчика. І тут так само подається 5 вольт і 2 датчика, але трошки інший роз'єм. Ми можемо під'єднатися прямо на вихід дільника, і там будемо отримувати по мінімуму, по максимуму 3 вольта, які далі йдуть на процесор. Цей процесор це якийсь контролер, який узкоспеціалізований, ми його не перепрошуємо. Що ми маємо тут? Тут ми маємо 78М05, перетворювач на 5 вольт живлення. З того, що було під рукою, зібрали ESP32S3. Тут дільник на резисторах. Резисторів не було під рукою різних номіналів, тому насопляли. Живлення предпаяли, тобто знімаємо показники двох датчиків і живлення. І все. І через Wi-Fi це закидуємо в Home Assistant. Взагалі ідея виникла після того, як я вирішив самостійно почистити бойлер. Зробив, потім вирішив додати ці термодатчики. Насправді це зайняло приблизно пару годин та і все. Нічого важкого. Поки збирав, придумав ще, можна буде додати один термодатчик, який буде вимірювати, перевіряти, чи нема витіку. Бо якщо бойлер лусне, то зазвичай це закінчується непоганим потопом. Ну що, тепер пробуємо. ChatGPT накидав нам якусь прошивку. Зараз іде ініціалізація. Дані оновляться через якийсь час. Поки дефолтна буде температура. Зараз він її порахує. Так, показує, що температура у нас 25 градусів. Ну, дійсно, мабуть, так, бо він холодний. Зараз запустили його на нагрів. Він починає грітися, не знаю, як швидко буде реагувати. Вімкнемо обидва тени. В цих моделях тени вмикаються почергово, і тільки їх тут два баки, два тени, і тільки в режимі Fast їх можливо вімкнути одночасно. Температура потрошку зростає. Вимкнув я все ж таки подвійний нагрів, то можна буде пізніше погратися. Зараз спробуємо відкалібрувати один датчик, тобто задати температуру там, наприклад, 50 і подивитися, на якій він зупиниться. Так, що маємо? За допомогою штучного інтелекту написали прошивку і отримуємо такі дані. Він відразу вираховує там кількість залишилося гарячої води, в відсотках від об'єму баку, показує температуру, заміри датчиків температури, додатково до основного баку, у нас два їх, останній раз на зв'язку, ну і температуру в обох баках. Приблизно згідно термодатчиків. Ну і додатково діагностична інформація по Wi-Fi, аптайму, MAC-адресі, IP-адресі та інше. Для коригування даних ми знайшли в інтернеті таке учебне пособие по Ariston, де все прописано, розписано, і також є
Десь є тут температура залежності. Температура опірів датчиків NTC. Я скормив, згодував цю таблицю штучного інтелекту і він скоригував прошивку. Згідно температури, температура згідно опіру датчиків, бо датчики знаходяться там всередині баку, їх 2 штуки, вони, там треба була апроксимація якась, коротше, він сам придумав, я сильно не заморочуюся. Так, наша картка виглядає приблизно отак от. Тобто бойлер, теж штучний інтелект написав, там основний бак, додатковий бак, там в залежності від температури змінюється колір, там, ну і це технічна інформація, яка в принципі не потрібна для тут. Що ми можемо бачити цікаво? Можемо будувати температури, графіки, там дивитися, як у нас працює нагрів, тобто завдяки цьому інтерфейсу я узнав, що у нас спочатку в нормальному режимі спочатку нагрівається перший бак синій, там основний. Коли він досягає встановленої температури, тоді вмикається ТТН другого баку. Вони нагріваються і далі там йде там підтримка там. Ну і видно, коли йде розход. Тобто йде спочатку там різке падіння температури в додатковому баку, бо туди поступає холодна вода, але зверху йде підміс в великий бак, основний бак, і там температура нестабільна, але вона зменшується, але не дуже. Тобто доволі цікава інформація, можна бачити, скільки в нас ще залишилося, як воно йде. Якось аналізувати і, мабуть, можна навіть створити якесь керування.